У Дніпрі різко похолодало. Навіть природа піклується про те, щоб Ірина Караган, яка повертається з Антарктиди, де була температура мінус 50, почувала себе більш комфортно у рідному місці. Доброго дня! Ірина Караган була у складі української експедиції, що штурмувала найвищу гору Антарктиди – масив Вінсона. У своєму першому інтерв'ю в рідному місті вона розповідає, що випробування ускладнили тяжкі погодні умови. Це неймовірна подорож. Для мене, як за край землі, це був холод. Бо висота не дуже велика, а холод було більш холодніше, ніж на Евересті. Теплий одяг, швидко ходили. Ми дуже швидко здійснили сходження. Інші групи, що були поряд, підкорили вершину тільки через 6 днів. За традицією, на піку на висоті 4892 метри підняли прапор України. І вперше – стяг Дніпра. Це континент дуже складний для того, щоб його відвідати взагалі. Це континент, на якому нема постійного населення. Там нема міст, там ніяких взагалі поселень. Нема авіасполучення. Це континент, на який ви не можете дуже легко взяти і полетіти у будь-який час. До складу експедиції увійшли всього 2 жінки. І обидві з Дніпра – Марина Філатова та Ірина Караган. Ми всі були одна команда, ми всі були спортсмени. І багато речей ми однаково виконували як команда. Переживали за Ірину, слідкували за повідомленнями у соцмережах не тільки рідні альпіністки, а ще й друзі, які допомогли їй здійснити експедицію. Мій найкращий портрет в житті після Евересту зробили вони. Знайомі підкреслюють, Ірина не тільки цілеспрямована альпіністка, а ще й добрий, надійний друг. Во-первых, это же у нас как, не знаю, столб, символ, лидер Днепропетровщины вот в этом вопросе, да, человек, первая девушка, которая и вот на Эверест, и еще и на эту Южную гору взобралась. Сильный человек, и помимо этого, она еще и добрая, и хорошая просто сама по себе. Зараз Ірина дуже хоче тепла у прямому сенсі. Планує розслабитися у гарячій бані, а потім знову в гори. Її очікують вершини Північної Америки та Австралії. Олена Городецька, Стас Сторожук, новини 11 каналу. Я Олена Городецька. Давайте спілкуватись. Підписуйтесь на 11 телеканал, YouTube, Facebook та Telegram. Ставте ваші лайки та дізлайки, коментуйте. Разом ми зможемо більше.